Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Доброго дня, друзі. Спеціальний ефір на радіо НВ триває. Мене звуть Юля Петрова. Цю годину я проведу разом із вами. Нагадую, що сьогодні вівторок, 14 листопада. Про Олександра Дубінського поговоримо на початку моєї ефірної години. Пам'ятаєте, він отримав підозру у державній зраді. Ну і також йтиметься про можливі звільнення у командуванні Збройних сил України. Розпочнемо ми все-таки із розмови про Олександра Дубінського. Ось за найсвіжішими даними, Печерський райсуд Києва уночі обрав запобіжний захід нардепу Дубінському у вигляді тримання під вартою на 60 діб без альтернативи внесення застави. Засідання відбувалося в закритому режимі, поінформувало Державне бюро розслідувань, та й сам Дубінський написав про це в Телеграм. Наголосив, що новий рік зустріне у СІЗО і поцікавився, чи будуть мандарини. Про Олександра Дубінського поговоримо просто зараз. І на прямий зв'язок зі студією виходить Анна Бабінець, редакторка-засновниця слідства «Інфо». Пані Анно, добрий день, слава Україні! Доброго дня, героям слава. Як ви розумієте, не дарма ми сьогодні покликали саме вас в ефір. В травні 20-го року вас викликали на допит у Нацполіцію через запит народному депутату Олександру Дубінському. Я пам'ятаю той ефір, розмову із вами. Ну, а зараз Дубінський отримав підозру у державній зраді, нині він у СІЗО. Яке ваше відчуття ситуації? От що сталося, що змінилося в нашій державі і в ставленні влади до Дубінського, що він таки опинився за ґратами? Ну, насправді, радісно, скажу чесно, тому що все-таки, коли настає хоч якась справедливість, я не знаю, чи це вже вся справедливість, чи той шматок, на який ми заслуговуємо зараз, а все одно стає радісно, тому що я дуже добре пам'ятаю це відчуття. Це приходило, ну, це було і в нашій редакції, в слідстві, коли я ходила на допит, і серед інших журналістів, які займалися дослідженням діяльності Дубінського. І я можу сказати, що це було дуже, як би це сказати, такий відчай трошки від того, що людина, очевидно, живе не за тим, не на зарплату народного депутата, звідкись має прибутки, дуже по-хамськи спілкується, може натискати такі кнопки в керуванні держави. Я от згадувала, що це розслідування абсурдне, по якому мене викликали, воно було на особистому контролі міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Тобто виглядало так, що він король життя, скажімо так. І ті докази, ті речі, які ми знаходимо, показуємо, ми робили розслідування про його румунський паспорт, можемо про це згадати, та? І це просто нікуди ніяк не рухалося. І це, ну, в нашій журналістиці розслідувань нерідко таке відчуття буває, але пан Дубінський, він відрізнявся особливою такою хамовитістю, він і ображав напряму журналістів, тобто він не вважав, що він підзвітний будь-яким способом суспільству, журналістам, сам колишній журналіст, між іншим. Він подавав позови, писав якісь заяви, тобто таке враження, що у нього ніби все було так схоплено, і він міг зробити. Ну, і це дуже, насправді, засмучувало. І тепер, коли він опинився у СІЗО, коли по ньому є справа, ну, це, скажімо так, радує, що нічого, що все-таки зрештою все буде покарано. Але для мене, чесно скажу, сюрприз, що він агент Буратіно, що він працював на російські спецслужби. Аж таких думок у мене, скажу чесно, не було. І якщо все це можна буде довести в суді, а справа не розвалиться, як у нас іноді буває, да, то це буде велика, мені здається, історична подія. Ну, мені, звісно, про Мальвіну його цікаво розпитати, але це, мабуть, не тема сьогоднішньої розмови. Добре, а я... Давайте про папа Карла, мені здається, все-таки. Да, все-таки про папа Карла, та, ну, просто теж напрошується аналогія. Як ви думаєте, а хто папа Карло для Дубінського в даному випадку? Невже? От ви знаєте, я вчора якраз написала пост ввечері на цю тему, що якщо він Буратіно, хто ж папа Карло? У мене в коментарях там є різні відповіді, але більшість читачів, підписників моїх пишуть, що все-таки Коломойський, і що вони зможуть там перестукуватися. Нагадаю, що пан Коломойський також перебуває у СІЗО, я не знаю, чи в тому ж самому, але думка, принаймні, моїх підписників схилялася до того, що папа Карло – це Коломойський. Супер. Ну, а якщо б вас попросили відповісти на, здавалося, про
просте питання, а хто такий Олександр Дубінський? Що б ви відповіли? Розуміємо, що він ще той персонаж української політики, українського інформаційного поля, бо журналістика і Дубінський, мені б не дуже хотілося разом через кому так ставити ці два слова. Розумію, що слів може бути багато, тим не менше. Ну, я ж все-таки журналістка, я працюю в публічній площині. Я би сказала, що він народний депутат від партії «Слуга народу», що дуже важливо, особливо зараз під час розслідування. Що він цькував журналістів, депутатів, будь-яких активістів і робив це достатньо по-хамськи. Це вже додатково. Да? І був достатньо впливовий певний час, був достатньо впливовим в Україні. Я би все-таки сказала, що він народний депутат від партії «Слуга народу» і колишній журналіст, як вважають на каналі «1 плюс 1» розслідувач, але в якийсь момент програма, яку він вів, програма «Гроші» на каналі «1 плюс 1», очевидно, мала ознаки тих матеріалів, які там вони робили, мала ознаки замовності, а власником каналу «1 плюс 1» був пан Коломойський, якого щойно ми згадали. Тому він колишній журналіст і народний депутат від партії «Слуга народу». І партія «Слуга народу» за нього відповідає. Mm-hmm. Я би теж оце от не оминала в публічній площині, що є такий окремий Дубінський, який був завербований і по-хамськи поводився. Йому дозволяли так поводитися, почуватися королем життя. І, зокрема, його фракція, його партія «Слуга народу», партія президента. І оцей факт не варто упускати зараз. А як, до речі, в «Слузі народу» коментують зараз все, що відбувається із Дубінським, зокрема, його підозру у держзраді? Я не бачила жодних коментарів в партії «Слуги народу», там його коментарі якісь були. Ну, очевидно, про мандарини і про те, що Новий рік за ґратами. Так. Що там була, що Зеленський перейшов всі межі, от такий був якийсь, я бачила якийсь скріншот з ютуб-каналу Дубінського, Зеленський перейшов всі межі, і це мене почалися флешбеки до Шарія, який в такій же риториці теж про Зеленського, який перейшов всі межі. Мені здається, вони, оскільки є серйозні обвинувачення в достатньо серйозних злочинах, державна зрада, і йому загрожує до 15 років в'язниці, мені здається, що партія «Слуга народу» буде дистанціюватися від нього публічно, казати, ми нічого не знали, але мені не здається, що наразі це вичерпна відповідь. Вони наділили його повноваженнями, користуючись якими він міг здійснювати, зокрема, і ймовірно шпигунство, у якому його зараз підозрюють. І це важливо. Ну, я, власне, тому вас і запитала, тому що я теж не бачила коментарів від «Слуг народу», неофіційних, ні якихось приватних, ну, будемо чекати. А скажіть, будь ласка, як вважаєте, чому за Дубінського взялися саме зараз, і саме зараз він отримав підозру у держзраді? Ну, зрозуміло, якщо я там представника Служби безпеки запитаю, мені скажуть, ну, ми збирали докази, ну, зрозуміло. Але все-таки, знаєте, якось у часі воно вимальовується ось саме ось так. Чому? Ну, дивіться, я одразу дам дві відповіді. З одного боку, у мене навіть колись був такий хештег, чому саме зараз, коли ми працювали над офшорами Порошенка і вийшло розслідування наше колись, якраз саме в період, коли мали бути певні рухи щодо членства України асоціації у ЄС, і нас звинувачували, що ми це підлаштували. Да, що з точки зору журналістських розслідувань, ми видаємо інформацію, коли вона готова і зібрана. Да? Тому для мене іноді питання, чому саме зараз щодо наших історій, має відповідь, тому що зараз зібрали докази, їх опублікували. А коли ми говоримо про все-таки офіційне слідство, тут є дуже тривала історія, я думаю, геополітична, про яку ми не маємо забувати, тому що все-таки Дубінського підозрюють, була історія про те, що він міг допомагати колишньому президенту Трампу, президенту Сполучених Штатів Америки. Хочу нагадати цю історію, можливо, слухачі забули про неї. Та? Це була якраз передвиборна кампанія, в якій змагалися Трамп і Байден. І, думаю, ви пригадуєте, коли
син Байдена, Хантер Байден, він був в одній з енергетичних компаній в Україні, в Бурісмі. Він був в раді керівництві. І мені здається, що це був відомий факт, коли Трамп нібито дзвонив Зеленському. Це було за кілька місяців до виборів під час передвиборчої кампанії, і нібито певні посадовці від Трампа і сам Трамп тиснули на українське керівництво, щоб знайти щось по Хантеру Байдену тут в Україні, якісь зловживання, щоб прокуратура це зробила і все інше. І з того, що ми бачимо, ми, зокрема, робили розслідування про це так само, слідство інфо разом з ОСРП, і Дубінський, як мені видається, він був одним з тих людей, які, зокрема, допомагали оцьому зв'язку між Трампом і тиску на українських правоохоронців, на українських посадовців щодо того, щоб знайти щось і оприлюднити по Хантеру Байдену, сину Байдена. Та? От. І потім потрошку, коли вже вибори відбулися і переміг Байден в Америці, потрошку американці накладали санкції на тих людей в Україні, які могли впливати от на ці процеси і допомагати. Це називається в Америці просто втручання у вибори, да, втручання у виборчий процес. І вони тоді, я пам'ятаю, що вони вже оголосили, і Дубінський, по-моєму, був під санкціями, і пан Деркач був під санкціями, і Кулик був під санкціями, тобто ті всі люди, які зараз впливли в цій мережі проросійській. Тобто мені здається, що все-таки системно, багато років американська сторона продовжує оце розслідування, і це, можливо, елемент того, що все-таки наші правоохоронці розслідували, що робили всі ці люди, якщо вони працювали, по суті, ну, на боці Трампа, скажімо так, і тиснули на українських посадовців, чи намагалися якісь перемовини на цю тему вести щодо американських виборів. І мені здається, що, можливо, зараз, це моє припущення, я взагалі не зовсім в тому експертка, але, ну, зараз ми всі спостерігаємо стосунки нашої влади з Сполученими Штатами Америки, та, тому що от, їздив наш президент, тепер поїхав голова Офісу президента, і все не дуже безхмарно в плані постачання зброї, допомоги з боку, з американського боку. Можливо, саме зараз, можу припускати, не знаю точно. Можливо, це все, ці всі знахідки збиралися, і саме зараз, щоб показати певною мірою американцям, що ось ми тут теж можемо робити чесні розслідування, викривати цих людей. Якщо все це має докази, все, що було озвучено, да, це виглядає хорошим таким поступом, що ми показуємо та тих, хто агенти Росії, тих, хто працює проти України, і виходить, що в якийсь момент і, можливо, проти Сполучених Штатів Америки, ми ось їх саджаємо в СІЗО, ми ось їх арештовуємо, висуваємо підозри. Моє припущення, можливо, зараз ми хочемо це продемонструвати. Але в будь-якому разі викриття, мені здається, зараз викриття агентів ФСБ, російських агентів, в будь-якому разі це виглядає як перемога для суспільства, для українців. Всі це підхопили, особливо ті, хто спостерігали Дубінського чи мали з ним якісь прямі конфлікти, як у нас це було, коли він нас просто, по суті, скаржився на нас в МВС, викликав нас на допити. То я думаю, що це в будь-якому разі виглядає як маленька перемога, і про це говорять, і клас викрили от агента. Слухачам я нашим нагадаю, що менше ніж за рік, трохи менше ніж за рік у Сполучених Штатах відбуватимуться президентські вибори якраз в листопаді 24-го року. А у вас питаю наступне. Тож Олександр Дубінський отримав підозру у Держзраді. СБУ і ДБР зібрали докази його інформаційно-підривної діяльності на користь Росії. Ви про це сказали. За даними слідства, Дубінський мав позивний «Буратіно». Ви також про це згадували. Входив до складу злочинної організації, яку сформувало головне управління російського генштабу. Про все це в СБУ розповідали. Входив до організації вже згадуваний вами екс-нардеп Андрій Деркач. Втік він за кордон, ми пам'ятаємо, перед повномасштабним вторгненням Російської Федерації. Також там був колишній прокурор Костянтин Кулик. Ви також про це сказали. Позивний у нього «Птічка». Скажіть, будь ласка, а скільки таких буратін, птічок і не знаю кого може насправді бути зараз? Де завгодно в Україні, і в парламенті, і загалом в українській владі?
Держзраді. І чи означає оця підозра в Держзраді Дубінському, що дійсно процес такий рушив з мертвої точки, що ми дуже скоро довідаємося про нові імена, нові прізвища? Чесно кажучи, я певною мірою оптимістично налаштована, що російські агенти навіть високого такого польоту будуть викриватися. Викликає питання, чи буде достатньо зібрано доказів, щоб ці люди дійсно отримали і були покарані, тому що хайп – це одне, а справжні докази, ну, я не можу їх проаналізувати, тому що я їх не бачу, але, на жаль, за ті роки, які я займаюся розслідуваннями, маю сказати, що особливо щодо високопосадовців або людей з посадами, зазвичай дуже важко зібрати переконливі докази, це триває роками, і потім навіть згадаємо Портнова, та, який судився проти України і відсудив якусь там велику суму грошей, кілька мільйонів, не можу зараз сказати, чи сім, чи щось таке. Тобто дуже важливо зараз, щоб ці докази, щоб те, що було показано зараз суспільству і всі породіли, щоб це дійсно мало конструктивне, покрокове доведення і дійсно всі обвинувачення були підтверджені доказами, і людина отримала те, на що заслуговує. В цьому плані є далі сумнів, будемо за цим стежити, звісно, хоча ніхто нам не дасть в руки матеріали справи, я це прекрасно розумію. На ваше перше питання, скільки таких людей, на жаль, я боюся, що дуже багато. І я би тут для того, щоб не занурюватися, я би просто згадала про колишнього очільника СБУ Івана Баканова, давнього друга, партнера президента Зеленського, який в один момент був звільнений з посади і просто зник з радарів, його більше року ніде немає. Але його найближчі підлеглі, люди з його оточення підозрюються в державній зраді. І керівник СБУ, з яким не зрозуміло, що відбувалося на початку повномасштабного вторгнення. Ми знаємо про те, як СБУшники залишали певні міста за добу до окупації. Принаймні, ми таки чули і про Херсон, і про інші великі міста. Тобто вони знали, що відбувається. По Херсону дуже багато питань. Там СБУшник Херсонський перебуває під слідством. Тобто, на жаль, я боюся, що цих людей багато. І що ще більше, на жаль, що якусь частину нам покажуть, а ті, хто дуже близько до керівництва держави, нам не покажуть. Вони будуть як Баканов. От він зник і все. Де він? Що з ним? Як він? Чи є по ньому підозри? Ми цього не знаємо. Нам цього не говорять. Доступу у журналістів до тих, у кого це можна спитати, нема. Я бачу багато матеріалів навколо от саме працівників спецслужб, тому що я би все-таки спрямовувала туди також погляд. Працівники спецслужб і високопосадовці – це люди, які мали великий вплив, як Дубінський, да, приклад. Мали великий вплив, могли ходити, розказувати щось, десь впливати, десь, користуючись повноваженнями, отримувати більше доступу, ніж інші люди. І я думаю, що от по спецслужбовцях ми ще будемо дізнаватися, але поки при владі знаходиться Зеленський і його близькі люди, Баканов, дуже близька йому людина у бізнесі був. Ми про частину людей, які могли працювати на Росію, не дізнаємося. Це буде, напевно, пізніше. Тому що щодо Баканова є дуже-дуже багато питань. І на них відповідей немає. Немає. На жаль, до Дубінського давайте повернемося. Посидить в СІЗО і відпустять. Так пишуть скептики, так кажуть про нього. А як ви вважаєте, що із Дубінським буде далі? Від кого і від чого це, що буде далі, зараз залежить? Залежить від доказової бази, щоб все було по-чесному і ніякою владою не могло бути оскаржено. Тому що Дубінський, він розумний і хитрий, і він буде потім дисидентом, політв'язнем і все інше, якщо зараз забракне доказів. Я не думаю, насправді, що посидить в СІЗО і відпустять, але у нас в нашій країні, на жаль, можна посидіти в СІЗО і 8 років. Тобто теж питання, скільки посидить. Да, ми ж бачимо, що Коломойський для мене певною мірою переломним таким моментом, що посидіти в СІЗО 8 років, вибачте, може зараз будь-хто. Було в момент, коли в СІЗО потрапив Коломойський. Все-таки теж людина дуже впливова, багата, у якої зв'язки скрізь. Та про зв'язки Коломойського з Зеленським не буду заглиблюватися, всі, я думаю, це знають. І він опинився в СІЗО з такою сумою застави, яку він не може оплатити. Можливо, і може, але треба ж якось офіційно показати цю суму. То я думаю, і Дубінський посидить в СІЗО,
довго. Ну, тобто це може бути не так, що от зараз йому дали запобіжний захід на 2 місяці, здається, там до початку січня, якщо я не помиляюся. До 12-го, так. Що Новий рік він... Та-та, що Новий рік він відсвяткує в СІЗО. То може посидить в СІЗО недовго, може посидіть довго. Дуже залежить насправді від доказової бази, як на мене. Якщо доказова база струнка і все це є, то він буде сидіти стільки, скільки треба, і в СІЗО, і у в'язниці, і все інше. Якщо вона слабка, і просто зараз потрібен був якийсь хайп, якась перемога, та тоді, на жаль, він знайде, я впевнена, хороших адвокатів, які будуть його захищати і розвалювати справу в суді. Якщо вона дійсно не міцна, то вона розвалиться. Дуже вам дякую за коментарі, пані Анно. Ми будемо разом із вами уважно стежити за тим, що надалі відбуватиметься, зокрема, із Олександром Дубінським. Анна Бабінець, редакторка, засновниця слідства «Інфо», говорила зараз зі мною, друзі. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.